У Дніпрі обстріляли першу міську дитячу лікарню. Невідомий або група людей цілили у вікна, пошкодили скло у двох відділеннях. Інцидент стався вночі, постраждалих немає. На місці подій працювала слідчо-оперативна група. Лікарі ж неабияк хвилюються, бо таке у лікарні не в перший раз. Свіжа, от це свіжа. А це було ще, по-моєму, в прошлому году. Це було весною. Ну, а от это сегодня. То есть періодичність іде какая-то. Стрілянина по вікнам дитячої лікарні із підозрілою періодичністю триває з квітня. Кожні 2-3 тижні у вікна з'являються нові отвори від куль. Постраждалих досі не було. Однак лікарі дуже бояться, що одного дня це зміниться. Стріляють обычно где-то з 10 до часу ночі. Сумарний ущерб где-то примерно составляє около 10 тисяч гривень, уже я так думаю. Не знаю, кому это надо, что приводит, так сказать, ко всем этим делам, но сотрудникам и мне это порядком надоело. Обстріляли три вікна – у приймальному відділенні та в одній із палат. Медики запевняють, неодноразово зверталися до правоохоронців. Навіть прохали про додаткове патрулювання території. Поліцейські запевнили, що всі необхідні слідчі дії тривають. На перший взгляд – пневматика. Пневматика, так. Да. Це якісь, скоріше всього, хулігани. Да? Ну, треба полагати. Предположення є якісь? Ніяких. У поліції кажуть, що за фактом стрілянини відкрите кримінальне провадження. Також на місці події було вилучено два металевих предмети з куль пневматичної дії. Матеріал зареєстровано до журналу єдиного обліку. У подальшому його буде залучено до кримінального провадження, яке було відкрито слідчим відділенням Амурно-Дніпровського відділення поліції 14 квітня 2017 року. За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». За вчинення хуліганських дій передбачено покарання у вигляді штрафу від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років. Медперсонал сподівається, що правоохоронці все-таки встановлять, хто саме шкодить лікарні. Дев'ятий канал залишається стежити за ситуацією. Аліна Елєфтєрова, Стас Конувалов, Дмитро Больчак. Новини 9 каналу.